Три нові дитячі майданчики будуть встановлені в Коломиї. Один з них – на вулиці Яворницького. Спеціалісти київської фірми монтували до третьої ночі 8 серпня. Роботи майже завершені. Кошти на гойдалки для коломийських дітлахів виділяє міська рада. За рахунок міського бюджету ми придбали три майданчика дитячих. Один ставиться на вулиці Яворницького, де ми знаходимося. Другий – на Січових стрільців. Будинок 12, але там поки що погодження мешканці не дають, що може будемо встановлювати в іншому місці. І між будинками по вулиці Лисенка 32 і 34. Будинком встановлюється третій майданчик. Протягом 3 років вже буде 16-й майданчик, який встановлений в місті Коломи. Ми собі намітили такий план, кожен рік по 5-6 майданчиків ставимо. Цього року буде встановлено 5 майданчиків. Я думаю, що до кінця моєї каденції у всіх мікрорайонах з'являться нові майданчики. На будівництво на цей рік дитячих майданчиків виділено 200 тисяч гривень.